Мир вам, братья и сестры. Давайте все вместе скажем слава Богу. Слава громче. Слава Богу. Священное Писание говорит интересные слова, что Бог послал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Иисус стал человеком, Иисус стал нашим другом, Иисус стал нашим Господом. Давайте вместе с вами споем псалом «Иисус, ты наикращий друг». Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в душі. Ти відрада моя, спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Душі втішите, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю. Хто вже тебе не замінить. Ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш. Ти зі мною і в кожну мить потішаєш і підкріпляєш. Хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість. Ісус, ти спаситель душі, ти щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу. Серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Наша жизнь проходит и проходит очень быстро. Писание говорит, что дни летят, и мы теряем года сзади. Течет ли жизнь мирно, подобно реке, несусь ли на грозных волнах, во всякое время, вблизи, вдалеке. В твоих я покоюсь в руках. Течет ли жизнь мирно, подобно реке, несусь ли на грозных волнах, во всякое время, вблизи, вдалеке, твоих я покоюсь в руках. Ты со мной, ты со мной, да, Господь, да, Господь, твоих я покоюсь.
Yeah.